Сьогодні я презентуватиму все, що я маю завершене на даний момент. Це дві мої прозові книжки. Вони видавалися минулого і цього року. Кожна книжка є окремою, іншою від попередньої. Перша книжка називається «Пшепрашам. Навчи мене мовчати». Це більше роман про кохання, про історію, просто красива історія кохання. Друга – це письмовий стіл, це збірка короткої прози, яку я писала переважно до «Просто неба», це є соціально-культурний журнал у Львові. І «Країна У» або «Казки чужим дітям» – це ще не виданий роман, який я писала в Німеччині про заробітчан за кордоном. Як на мене, зараз він є дуже актуальним для України. Книжку я видала, коли вже йшла війна на Сході. Тобто я не мала змоги доїхати до Луганська і представити, але я передаю своїми знайомими або мама моя, вона часто виїздить сюди, на територію України, тато там, і я мамі передаю завжди по кілька примірників, щоб вона давала тим, хто, ну, знаєте, щоб ви знали, що на Сході ті, хто під окупацією, вони не всі підтримують Росію. Так, є люди, які просто вони з певних обставин не можуть виїхати, їм дуже потрібна підтримка там, і останнє, я просто була дуже вражена, коли мама віддала моїй вчительці з англійської, і та вчителька передзвонила мені, вона говорила українською зі мною, хоча там ми ніколи не говорили українською. Вона сказала, що ти робиш дуже важливу справу для нас. Тобто вона, ну, чесно кажучи, вона сказала, я плакала, коли я читала, ми зараз передаємо твою книжку між своїх, і власне, вона сказала, ми раді, що ти представляєш Луганськ на Заході і, власне, ну, показує, що є і хороші там люди. Я писала переважно з себе, тому що я там працювала в сім'ї, і я писала зі своїх переживань. Звичайно, там були ще інші українці, і я писала, що іноді я бачила українців, і я знала, що вони українці, але мені не хотілося з ними спілкуватися. Тобто, ну, досить все суб'єктивно. Тобто, я зі своєї сторони описувала більше.